комісія вже опрацювала 100% голосів, зараз вносять ці опрацьовані дані у систему і обіцяють на завтрашній ранок нам вже остаточний протокол про результати виборів. Зокрема, станом на цей час ми отримали від окружної виборчої комісії такі результати. Переможцем виборів стає Ірина Констанкевич, яка з величезним відривом набрала 57% голосів виборців. На друге місце посіла Людмила Кирда з результатом 12,9%. Третє місце посів Сергій Була з результатом 8,76% голосів виборців. Далі наступними йдуть кандидати, такі як Федір Веніславський 5,28%, Юрій Кулачик 4%, Олександр Порожик 3,4%, Іван Вовк 2,85%. Сотих відсотка, Любов Балицька 1,45%, Ігор Луцько 1,4%, інші кандидати набрали менше 1% всіх виборців. Результати ще прогнозовані тому, що саме ці троє кандидатів, а саме Ірина Констанкевич, Людмила Кирда та Сергій Була, найактивніше вели передвиборну кампанію. Вони використовували по можливості максимальну кількість різних виборчих технологій і взагалі різних видів агітації.